Чорноморський національний університет імені Петра Могили. Тут зібралися учасники бойових дій, посадовці державного та місцевого рівня, представники громадських організацій. Мета цього форуму – обмін досвідом, обмін напрацюваннями по всій Україні. Так ми всі разом будемо виконувати одну і ту спільну справу, запрошувати один одного. Ну, тобто, і кінцевим якби результатом є спільна випрацювання якоїсь ідеї, мети, яку ми дамо в Міністерство ветеранів, в Міністерство освіти, в Департамент освіти, в Управління молоді та спорту, для того, щоб вони впроваджували ці наші знання, ці наш досвід уже на офіційному державному рівні. Одна з тем обговорення – ветеранський спорт. Оксана Горбач – національна координаторка міжнародних змагань «Ігри нескорених» в Україні. Розповідає, проєкт почали реалізовувати 5 років тому. Протягом цього часу окремо від ігор нескорених заснували національні змагання. Надзвичайно важливо, що ми почали розвивати адаптивні види спорту. Без, можливо, такої, знаєте, серйозної підтримки з боку уряду, ми це почали робити як волонтери. Ми почали закуповувати адаптивне обладнання, такі як, наприклад, візки для бігу, сидячі велосипеди, баскетбольні візки. І ми почали запрошувати тренерів з-за кордону, які вміють працювати з цими видами спорту, працювати з нашими ветеранами, з нашими учасниками бойових дій і з нашими тренерами, для того, щоб розвивати ці види спорту в Україні. Тіло перестало виконувати ті функції, на які воно було здатне до поранення. І людина просто думає, все, я більше нічого не можу, буду сидіти вдома, нікуди не буду виходити. І це неправильно. Адаптивні види спорту повертають віру в своє тіло, в свої просто можливості фізичні. Не все суспільство розуміє та приймає той факт, що учасники бойових дій – привілейована категорія, каже представник Міністерства у справах ветеранів Андрій Штефанюк. Врегулювання цього соціального конфлікту – один з пріоритетних напрямів роботи. Суспільство має розуміти, що ветерани віддали себе для суспільства, для вирішення питань, щоб миру, безпеки, і суспільство має сплатити їм за це. Через механізм державний ветерани теж мають розуміти, що вони частина цього суспільства. Не може ветеран бути, от, вимагати щось, чого суспільство дати йому не може. Міжнародний форум громадських об'єднань ветеранів організовують щороку. Комплекс заходів триватиме 3 дні. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.